Привіт, друзі. Дивіться, фантазую, що в мене є. З того і фантазую. Це у мене у морозилці є мої домашні помідори. Дивіться, які вони червоні, м'ясісті. Ось ще такі, от, дивіться, які. А пахнуть. Капець, я вже сьогодні почула запах. Вже хоча б можу... Да, я вже чую сьогодні. Вчора трошки почала відчувати чуть-чуть, а сьогодні то вже почула. Ну, майже повністю, мабуть, а може вже і не тільки майже, а вже, бо чую. І цибулю чую ось. Да, чую. Там у мене яєчка вариться. Зварила я рис. І от у мене тут є брокколі, в морозилці теж спаржа, оце що в мене було, це моя була зелена ще цибуля, не буду вже її викидати, я не хочу все використати, щоб нічого в мене не пропало. І зараз у мене є маленькі кусочки заморожені, такі я порізала, коли робила голубці. То я порізала капусточку, вона парена, заморожена. Я зараз сюди, от теж сюди додаю все. І нехай все тушиться, тушиться. І якби ще була квасоля, я б ще потім додавила квасолі, томатну пасту, хто може додавити. Я додавлю, мабуть, трошки паприки, бо зараз в мене горло, то я не зможу. Нічого, мене вічна ж проблема, таке, знаєте, як ото там рани. І... Отака буде їжа. Ну, звісно, м'ясо, це друге діло з м'ясом, це все робить. Але таке буде поки так. Зараз піст. Зараз пост. Дорогенькі, я так і не їм сахару, не їм білого хліба і майже не їм чорного. Але, правду скажу, коли я хочу солодкого, тому що все одно організм не витримує і через тиждень як бере за душу. Мене не вибуває мед. Знайомі мені дали меду, знову баночку. І я беру собі медок. Ложку чайну, якщо мало, я беру дві і запиваю водою обикновеною, бо гарячою не можна, він втрачає свої полезні свойства. Якщо я, наприклад, захотіла теж чогось такого солодкого, варення вже дуже давно не їла, не пам'ятаю вже коли, мабуть, ще тільки зимою, то я навіть можу себе побалувати, взяти вичавить трошки на чорний хліб сівковий згущенки. Це дуже рідко іноді. Якщо там щось попадає в чомусь, що солодке, то я також не зарікаюся. Я все одно там откушу. Я їла пасочку, коли Іра привозила. Я їла. Цукор же туди входить. Я їла. Але... Я настільки похудла, я сподіваюся, що це не від хвороби, і, звісно, я хворію дуже останнім часом, мені не добре, але мені здається, що це, що я масло перестала їсти, і я набагато схудла. Сподіваюся, все буде добре, а так, що я хочу, то я їм. По чуть-чуть, маленько, але їм. І мені здоров'ям не хуже. Потім, коли вже я хайно щось одіну таке і покажу вам, як я, наскільки похудла, в мене там є такі штани. Я їх купляла просто, вони мені понравилися давним-давно. Стокові речі. І вони, знаєте, такі укорочені і на шлейках, ніби то як комбез. От вони на мене не налазили десь на цілу велику п'ять. Зараз тепер я вже защібаю. Хай я одіну і покажу вам.